у 3:15 мені зателефонував персонал, що стався приліт у газову розподільчу колонку, що сталася пожежа. Вони покинули АЗС. Пожарку визвали у цей же час у 3:15. І позаду заправки, після того, як вони вийшли, ще стався приліт. І наступні вже ушкодження були з прильоту, що позаду заправки був. Постраждали, слава Богу, немає. Ну, що обстріл був, що сталося? І все горіло.